Подія, яка трапилась у Києві напередодні, була в прямому сенсі цього слова під напругою. А ось чому. Увечері вантажний автомобіль з'їжджав з Одеського мосту на проспект Академіка Глушкова. Вантажівка зачепила електричні дроти і зірвала їх. Водій же навіть не зупинився, а спокійнісінько продовжив рух. На щастя, водій тролейбуса, який їхав позаду, вчасно помітив небезпеку. Машину зупинив. Обгородив місце падіння провода, позвонив, визвав дежурну вишку і висадив пасажирів. Після обриву дріт був під напругою і когось могло добряче вдарити струмом. Але, на щастя, обійшлося. Комунальники спрацювали швидко і за 30 хвилин все налагодили. Це дуже небезпечно, коли провод падає на проїжджу частину. А які наслідки можуть бути? Напруга може бути відключена, а сам провод, машина може цеплятися за провод чи за трос. А водій вантажного автомобіля міг навіть і не помітити, що накоїв через свої великі габарити. Та це вкотре доводить, що на дорозі небезпека може прийти буквально від усюди.